Пріоритет нашого Народного фронту – це збільшення видатків на оборону, ми це побачили, і збільшення видатків на заробітні плати, ми це також побачили. Особливо це стосується вчителів, лікарів, ну і, власне, всіх бюджетників. Збільшення також відбудеться і прожиткового мінімуму. Наголошую, що це кошти будуть не інфляційні, це кошти, які ми заробимо, Україна заробить, враховуючи базовий показник 3% росту внутрішнього валового продукту. Ми вважаємо, що це цифри реалістичні. Детально по статтям бюджету ми ще будемо говорити. Думаю, що деякі з них можуть змінитися, але глобально наш напрямок десь приблизно такий. Це ключове питання – національна безпека і оборона, друге – це підвищення соціальних стандартів. Між першим і другим читанням, звичайна процедура внесення правок в основний фінансовий документ країни на 2017 рік.